представники 14 країн до нас завітають. Значить, вони прийдуть до нас поділитися своїм досвідом, дати нам якби чітке бачення, яким чином сьогодні працювати з міжнародними інвестиціями. І також вони у нас приймуть участь у проведенні переговорів B2B. Тобто це коли може наш бізнес спілкуватися з їхніми представниками, і в подальшому вони допоможуть нам підготувати тих бізнесменів, які будуть готові з нашими бізнесменами працювати, і протягом 3 місяців ми будемо налагоджувати контакти вже бізнес-бізнес.